Зараз я виготовляю ниточку. Ниточку я роблю із вичесаного під пушку собаку, але до того передує 10 процесів. В тому числі треба її випрати гарно, щоб вона не мала ніяких примісей, щоб вона не мала ніякого запаху. І тільки після того ми можемо виготовити ниточку, а вже після того ми можемо зв'язати якийсь виріб. Із готової нитки Олена в'яже ремені, шапки та пов'язки, рукавиці та браслети. Ось я в руки взяла, називається це на англійський манер мітєнка. Незакриті пальці, відкриті пальці для того, щоб зручно було користуватися мобільним телефоном. Використали ми декілька порід собак. Це чау-чау, московська стережева, кавказець. За словами майстрині, такі метенки люди носять не лише для зігріву. А й для того, щоб трошечки підлікувати руки. Наприклад, після переломів, після розтяжень, після вивихів. Люди, які працюють дуже багато руками, наприклад, музиканти, спортсмени. Олена розповідає, що на виготовлення виробів із шерсті вона витрачає 3-6 місяців. Тобто це час від кучки шерсті, який я візьму в руки, так? І до того, що буде виріб у мене в руках. Жінка каже, вона хоче зберегти прядіння як ремесло. У мене професія перша була водій. Я могла вийти і працювати водієм. Так, в 16 років у мене вже були права. Тобто я мала професію. Мені б хотілося зараз, щоб діти мали професію. Чому це не може бути ремесло прядіння? Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.